ще разом абсолютно те саме. Центр тіла, поцентруємо себе, опірні точки серця. Стопи відчуваємо, нижній знову поклали, середній, верхній. Наше тіло включається, лентимельбіус, зовнішню мускулатуру включили, витягуємося вгору. В цьому положенні ми починаємо з витягування, та далі ми робимо напрест великих пальців. Це варіантів кілька, або напрест великих пальців зробити, або так от тай взяли, відповідно, в сторону, якщо ми вліво нахід робимо, то праву руку нам треба витягнути лівою рукою за зап'ястя. Це нормально. Ці більші елементи, діозіон представлені річчя, але вони також корисні і потрібні. Що в цьому положенні помилково найчастіше? Тобто, що людина на рівні тазу ніяк не працює, вона робить ось так. Ну, тобто, нічого не змінилося, вона просто собі в точці зламалася. Тобто, асана починає діяти, коли ми можемо змінити, от нам треба знизу з фундаменту піти вниз. Якщо людина ось так робить, це не асана. Якщо людина робить ось так, от вона починає діяти. В цьому положенні, ну, серце стопи зрозуміло, центр тіла, та я стоїть. Що треба, може, іншу сторону стати, не компенсація, це неможливо. Лентимельбіус, вони так само діють, ми вчора записували вас тільки з інверсійною варіацією. Тобто, по цій стороні десь центр, ось тут знаходиться, йде витягування. Тобто, тут витягування вгору, тут витягування вниз. Іде постійно ось тут розширення, ми маємо відчувати розширення не тільки ось тут, воно йде від самих ніг. А тут ми не стиснення відчуваємо, а зібраність, це різні речі. Тобто тут ми стараємося максимально зібрати, напружити. І звісно, в прогинах, оскільки ми працюємо з хребтом поперковим відділом, середній замок він має вийти. Якщо середній замок, те саме заломлений середній замок, він цю всю частину починає витягувати. Ну, це ж замок, зразу чувствується більше. Так. Ну, вперед-назад, це зрозуміло, крок в сторону ми робимо. Так, це положення ваше шворога. Таке не дуже популярне в'язне, але воно є в Юсі. Я не взяв із підготовки солдат НАТО на їжі. В цьому положенні ми стараємося ось так от руки вивести в сторони. Це перша помилка, і друга помилка – це зап'ястя, якщо ви зібрали. Тобто ми маємо рівний вектор. Вектор – це руки. Руки задають напрямок у грудному відділі. Наша задача – підвести плечі і відчути, що від центру грудної клітки йде постійне витягування. В цьому положенні зразу формується, коли ми кладемо руки, тобто руки по-різному можуть бути. Хтось так триває, хтось може її практично заводити задні за спиною. Це нормально. Чим далі руки йдуть назад, тим складніше буде варіант. Зараз показуємо якийсь середнячок хороший. З'являється от заломлення в поперек. Його також не має бути, так ми починаємо піджимати поперек вперед. Це важливий момент. Це положення має багато важливих моментів. Другий, третій важливий момент. Це співвідношення, наскільки наші напрямки від стегна мають певний напрямок, так? І цей напрямок плюс-мінус має співвідноситися з напрямком стоп. Це така помилка, яку часто допускають, якщо ноги ось таким чином стоять, відповідно, зразу йде до розтягування внутрішньої сторони і будуть проблеми з коліном. Тобто, так. В самій асані так само діють лентимельбіус. Вони ось тут, ми стараємося постійно стояти, серце, стопи. Якщо ми їх не використовуємо, ми ось так бовтаємося, а нормально зі сторони більше великого пальця присісти. Якщо у нас немає таких медіуса, ми зробимо наш ворог ось таким чином. Якщо у нас є, ми зразу можемо таз піджати, тому що тут іде зібрання. Ми маємо відчути, що ми ось тут себе зібрали. А ось тут випрямлення, це випрямлення допомагає цим руками. Тут кавушка робота. Якщо ми включимо ленти медіуса, ми відчуємо всі це важке положення. Другий момент специфічний саме в цьому положенні, що ми кожен момент часу хочемо коліна, щоб бути в сторону. Ці асани, це робота ці асани. Коліна захоче трошки розслабитись таки вниз, і ми навпаки, ми їх активно розводимо. Наступна асана – це тріконасана. В цьому положенні теж гарні учні написали на одну книжку, яка ширина ніг має бути тріконасана. Це дуже складно, можна кілька варіантів при цьому. Один із таких варіантів, як це визначити, правда, довжина руки ніг. Плюс-мінус, коли ми згинаємо наші зап'ястя прямо в лінію, ширшимо, ширше. За теорію добре, може вже за широко. Але плюс-мінус. Або 92 орієнтери, якщо ми можемо повністю руки
воздух регулируется до 90 градусов. Положение абсолютно аналогичне до Дасен, тільки те, що ми могли розвели, ті самі пріоритети. Єдине, що ноги вони починають працювати наполовину в прямій площині, половину в фронтальній площині. Про що я говорю? Що частково ось ми передню задню сторону менше тут починаємо відчувати, але навпаки починаємо відчувати внутрішню зовнішню сторону. Так? Розумієте, про що я говорю? Тобто тут правила дії так само, як з бічною стороною. Тільки ми тут маємо відчувати витягування ось таким чином. Тут витягування, і так само тут витягування, оскільки це симетричне положення. Так. Плюс-мінус. Трикунасана, відхід трикунасана. Носочок всередину. Тільки асиметричні положення, які важко зрозуміти на перший погляд, але коли ми будемо робити, коли ви будете робити систему на своє. Нахід. Те, що я казав, серце стопу трикунасані дуже важливе. Ось десь ця опірна точка, якщо ми вимикаємо стопу, вона хоче на зовнішню сторону перейти. Цього немає бути. Друга самоходова, найперша самоходова помилка, що ми робимо трикунасану, часто люди ось таким чином роблять. Тобто плечі йдуть вперед, таз йде назад. В цьому положенні взагалі ми маємо підійти максимально людині, ну, підвести до того етапу, що плечі і таз мають бути в одній площині. Наступним етапом це є округленість. Та як мінімальна округленість, так дуже часто така суттєва округленість. Її треба забирати, розуміти контролем тазу. Тобто є округленість, нема округленість. Оцей рух людина має зрозуміти, тобто як забирати. Це рух тазу, передусім. Завдання – рух тазу. Ну, якось так. Трикунасана. Перша трикунасана ми завертаємо вперед. Так. Стопа йде ближче. Ні, ну, все добре. Так. Так, щоб це було виглядом. В принципі, щоб ми відчували, що задня поверхня ще тягне. В цьому положенні, ну, так само є антемебіус, тут без сходження позаду, тут є таке розтягнення. Ми пробуємо передню сторону витягнути. Якщо в варіанті комплексу, то ми фіксуємо з рівної сторони себе, в варіанті, коли ми маємо статичну варіант, ми вже округлюємо спину, але все одно ми максимально пробуємо по задній стороні зібрати, попередню витягнути і лягти на передню ногу. Тримаючи. Відповідно, ті всі самі параметри знову. Передню ногу ми згинаємо. Так, виходимо зразу в бічний випад. Він складний випад. Якоїсь міри травматичний, якщо його не знати, як робити її скоробити. Що в цьому випаді? Тут помилу ціла купа. І їх... Ну, ми працюємо із ногою, прямою ногою. Ці випади часто використовуються як підготовка до поперечних шпагатів. Дуже ефективно тут гарно розминати. У нас буде час болісних заняття. Там у нас будуть шпагати жорсткі, але це на другому рівні, такі тотальні. Багато чого у нас буде. На цьому рівні день іспиту у нас, можливо, буде бонусне заняття по стійках на руках. Будемо вчитися, але це як бонус. Важливість рівність ноги, носочок вертикалі, задня поверхня максимально рівна. Ми часто помилки, відповідно, носочок йде в голову, сторону голові, чогось такі завали, тут все добре. В цьому положенні спрощення, як можна робити, тому що так, як поклала талі, не завжди виходить, зазвичай людина стає так, що п'ята припідняти частково. Так, це також нормальний варіант. Що в цьому положенні, чи в цьому варіанті спрощеному, чи в повному треба звернути увагу, що ми коліно хочемо відписати в сторону, в даному випадку ліву сторону, а тут чуть-чуть правіше по центру. Ми ніби так от витягуємося по центру, відчуваючи свої два коліна, і ми хочемо між цих двох колін ту губу висправити. А цю ногу відводимо назад, ну ця сама по собі відводиться також назад вниз. Тому ноги розтягуємо ось в такій протилежності, спину випрямляємо. В повному варіанті навіть руки можна витягнути вгору. Це складне положення. Естетичне положення, друга матриця починається майже з цього положення, коли Трініті з Комарочоса стрибає з мотоцикла на автозаправку, все зривається, і вона так хвацько це положення стає. Можна подивитися. Фільм такий собі, друга матриця, перша геніальна, але цей момент вже навіть. Ми ще робимо.